адвокатеса Оксана Томчук разом із юристами правозахисної групи «Січ» збирається довести до кінця усі кримінальні провадження, які відкриті по факту розкрадання об'єктів комунальної власності міста. За її словами, кількість подібних об'єктів – більше тисячі. Також вона каже, за підрахунком експертів, вартість землі, яку планують повернути, складає майже 10 мільярдів гривень. Оксана Томчук займається цими справами з 2014 року і не планує спинятися, доки кожна з них не буде доведена до кінця. Сьогодні за нашими ініціативами, за моєю особисто, порушені кримінальні провадження стосовно членів даного угруповання. І ми будемо доводити, що це саме було злочинне угруповання, тому що в цій схемі було заподіяно дуже велика кількість осіб, і вона фактично була керована саме починаючи з верхівки представників влади в регіоні. Ми сьогодні будемо займатися цими справами до моменту завершення їх до логічного кінця. Я вважаю це справою честі.